Вітаємо всіх, хто зараз дивиться Галичину. Ми знову з вами і зараз будемо спілкуватися на тему віршована література та її переклади іншими мовами. Сьогодні у мене в студії моїми співрозмовницями будуть чудові Юлія Судус, письменниця, викладачка англійської мови та перекладачка. Вітаю. Доброго вечора. Та Ольга Деркачова, письменниця, докторка філологічних наук Прикарпатського національного університету. Я вас радий вітати. Сьогодні знову ж така тема. Ви вже вкотре у нас у студії. Ви вперше, здається, в нас. Чи не вперше? Вже не вперше. Вже не вперше. Ну, ми з вами спілкуємося сьогодні вперше, тому про вас трошки більше. Юлія Судус, кандидатка філологічних наук, викладачка англійської мови, перекладачка, письменниця, співавторка збірки прози «Інтонації», яка побачила світ у 2018 році. Видання, яким продовжилася літературна естафета «Від слова до слова», започатковане Богданом Томенчуком. Вірші, поетична проза та оповідання Юлії Судус були надруковані в багатьох альманахах, антологіях та літературних журналах України, Польщі, Білорусі, Малайзії, а окремі твори перекладені англійською, білоруською, польською та малайською мовами. Учасниця поетично-літературних фестивалів в Україні та за кордоном. Отако ми про вас дочиталися, тому починаємо нашу розмову із запитання. Питання до вас двох. Віршована література, в чому її особливість? Ну, напевно, я почну, тому що все ж таки поезія – це є предмет мого дослідження кандидатського, докторського. Ну, більшу частину свого життя, вже можу так сказати, що десь я цікавлюся поезією. І віршована література – це одна з найдавніших літератур, яка є у людства. І, напевно, це найпрекрасніше, що є в людства, тому що вірш – це щось надприроднє. Тому що часто ти не можеш сказати, чому саме от рядки так, чому саме про це, не про це. Тобто вірш – це поєднання раціо і емоціо. І дуже важливо. І поетичне слово, воно взагалі важливе. От згадайте, жоден важливий захід, жодна важлива подія, вони не обходяться без цитування саме поетичних рядків. І, тобто поезія є частиною нашого життя навіть тоді, коли ми цього не помічаємо. І кажуть, що якщо хочеш щось, щоб запам'ятати, заримуй, зроби з цього вірш. Тобто фактично тут поезія може таку і виконувати мнемотехнічну функцію. Тобто поезія – це наше життя. І зараз… Ну, тобто кожне покоління, воно думає, на якому етапі поезія, від чого варто відмовитися, чого варто дотримуватися, що варто викинути. Але ми собі можемо розмірковувати одне, а час він все розставить на свої місця. Ні, ні, ви також хотіли щось сказати на цьому приводі. Я можу додати, погодитися, що поезія – це, перш за все, це душа автора, і кожен автор по-своєму бачить свій світ. Поезія – це найвища форма людського такої думки, як казав французький автор Альфонс де Ламартін. І мені здається, що поезія надважлива в сучасному світі, бо вона додає добра і світла. Я собі так пригадую, що майже кожен десь колись пробував римувати, писати якісь вірші, правда? Так. Я собі думаю, такі речі відбуваються з людьми, коли в них якийсь особливий стан. Так. Наприклад, коли вони закохані, там, потім кохання проходить і вже і римуватися не хоче. То виходить так, що ви як письменник, ви перебуваєте постійно в такому якомусь особливому стані. Як пишуться вірші? Вірші пишуться, вони приходять. Скоріше за все, приходять і від раціонального, і від емоційного. І має бути, я завжди кажу, що має бути натхнення на вірш, але вірш також має бути і переосмислений, і пережитий. Вірші пишуться в різних умовах, і не завжди це, як кожен собі уявляє, дощ чи якась натхненна атмосфера. Це може бути просто вірш посеред дня, це може бути вірш, який написаний вночі. Тобто не існує якоїсь такої атмосфери написання віршу чи якогось рецепту, як його написати. Це має бути щось пережите і переосмислене. Як ви творите свої? Мені видається, от є люди, які пишуть вірші, так, і є поети. От коли закінчується той етап, що для писання віршів потрібна закоханість, так, чи якась гостра емоція, тобто коли писання віршів від цього не залежить, от тоді починається поезія. До того часу це просто людина, яка себе пробує у віршуванні. І часто говорять, що
вірші пишу молодь, так? Тому що молодь переживає багато емоцій, відкриття світу, себе. І це все на високих емоціях, а далі десь кажуть, що це щоденні турботи, вони вбивають поезію. Ні, просто, очевидно, людина минула той етап, коли прози було замало, щоб висловити свої почуття, а далі людина живе своїм життям. А от якщо є той період, коли оця поезія, вона не минає, вона тебе супроводжує, ти з нею живеш, тоді це література. І десь так, спочатку, коли ти пишеш, потрібно було натхнення, а потім я зрозуміла, що натхнення, воно повинно бути, але це щось таке, знаєте, воно є всередині тебе. І ти ніколи не можеш сказати, от чому от Юля добре сказала, чому от ти, здається, атмосферна погода, от зараз сідай тільки і пиши вірші. Власне, а вони не пишуться. А так, а вони не пишуться. А, наприклад, ну, здається, що якийсь такий шалений день, а ти приходиш і ти сідаєш, і тобі хочеться писати. І от, знову ж таки, є молодь, яка пробує себе в літературі, пробують, ну, треба сісти, от написати вірш, от конче вже. А потім, коли ти дорослішаєш, ти розумієш, що не конче вже, треба писати тоді, коли ти не можеш не писати. Коли, ну, таке відчуття, що якщо ти не напишеш, то щось станеться. От, власне, от в таких емоціях народжується література, причому неважливо, що поезія чи проза. Знаєте, я собі згадав ті часи радянські. Там дуже багато було звернень до поетів, що вони писали вірші під замовлення, там вихвалювали партію там, або ще щось. Чи важко писати такі вірші на замовлення? І чи були у вас такі життєві ситуації, коли треба було... От попросили написати вірш там про наш улюблений університет, наприклад. Ой, було в дитинстві, ну, то, тому що чомусь всі родичі вважають, що якщо дитина пробує щось писати, а не дай Боже ще римувати, бо як дитина пише прозу, ну що з дитини взяти? От, а якщо вірші, то родина вважає, що на кожне родинне свято ти маєш написати вірша. Ну як? Як це ти не можеш? Як це ти не будеш? Ну ти ж пишеш вірші, тебе друкують в місцевих газетах, а чого це ти не будеш писати на ювілей бабусі? Ти що, не поважаєш її, не любиш? Тобто були такі випадки, але в мене мудра родина, і десь на якомусь етапі зрозуміли, що ну, я знайшла компроміс, тобто я читала, що я написала, але це було не вітання, тобто це був вірш, на який в мене було натхнення, і казала, що це подарунок. Так? Тобто, я, тобто, щоб не вітаю, бажаю і все решта, тобто ці привітання є, а ну, тобто, такі якісь моменти. Знаєте, є, треба відрізняти, напевно, на замовлення і якась певна концепція видання. Наприклад, є альманахи, збірки, в яких є певна тема. От, наприклад, об'єднані темою, скажімо, захисту природи чи ще щось. Але тут, ну, знову ж таки, ніхто з автоматом стояти над тобою не буде і стані пиши. Якщо тобі ця тема імпонує, якщо ти маєш що продемонструвати, якщо ти відчуваєш, що ти хочеш про це щось написати, от, будь ласка. Ну, у мене був випадок видавництва КМБУК з Мілою Іванцовою. Вони упорядковували збірники прози короткої. Значить, ті називалися збірка «Калейдоскоп життя». І Міла Іванцова каже: «Оля, от є у вас мала проза, щось таке оптимістичненьке». А я кажу, ну, в принципі, можу попробувати щось і написати, і щось і подати. Тобто, знову ж таки, фактично питання було просто, щоб був певний оптимізм і певна життєствердність. І це не означало, що це має бути хеппі-енд. Тобто, ну, тобто, якщо якісь такі моменти є, то чого ж, власне, і не спробувати. Ну, тобто, я не вважаю, що це є десь замовлення, ймовірно, видавництво десь вивчило попит читачів, що би вони хотіли, і якщо я маю що запропонувати, зрештою, чому ні? Юля, можете продовжити нашу тему? Я погоджуюся, якщо є що запропонувати, то потрібно писати і варто ділитися. І стосовно альманахів чи антологій тематичних, то мені здається, що більшість авторів просто мають уже в добірці такі вірші стосовно тієї чи іншої теми, які стосуються тієї чи іншої теми, і вони просто їх подають до цих альманахів. Але якщо дійсно є що сказати і хочеться щось написати нове до теми, то чому б і ні? Якщо порівняти українську літературу із європейськими країнами, як воно буде виглядати це порівняння? Достойно. У нас достойна, конкурентно спроможна українська література, абсолютно. Те, чого нам бракує, це перекладів. Тобто нам, скажімо, немає інструментів,
тексту, за допомогою якого ми можемо довести так світові, що ми достойні, але у нас література абсолютно достойна і нічим не поступається іншим літературам. Ну, нема в нас ще Нобелівського лауреата з літератури, нічого, у нас все попереду. Я думаю, що буде. Так, тому, тобто це все, але справді література сильна, література потужна, і література така, що вона, що її варто читати. Юлія, ви перекладачка до того всього, прийшли сьогодні ж не з пустими руками. Розкажіть, будь ласка, що за книжки у вас на столі, і давайте зараз спробуємо все ж таки показати нашим глядачам, як воно виглядає. Це книга «Опівна сонце», яка вийшла, поетична книга, яка вийшла трьома мовами. В авторському перекладі це англійська, польська і українська мова. Книга перекладена більш презентаційно, бо, на жаль, цього року не вийшло презентувати, але минулоріч я брала участь у 30-му ювілейному з'їзду поетів на замок п'ястів Сльонських у Польщі. Організатор фестивалю Януш Вучик, на жаль, уже покійний. І цей фестиваль дав такий поштовх до перекладу віршів на польську мову, як і також фестиваль, в якому я брала участь, «Галіцийська осінь літературна», декілька років поспіль. І, напевно, в результаті таких з'їздів і фестивалів і з'явилася ця книга, тому що дуже потрібні були переклади і презентація цих віршів польською і також англійською мовою, бо згодом і вийшли переклади малайською мовою, завдяки тому, що книга була і вірші були запрезентовані англійською. Насправді, переклад – це річ, яка допомагає поетові запрезентувати себе, свою культуру, зрештою і українську літературу на теренах інших держав. І це дуже важливо, тому що взагалі перекладач – це як медіатор, людина, яка передає не тільки мову, а й образи, смисли і набагато більше, ніж просто текст. Тому мені здається, що нам бракує літератури, яка перекладається українською літературою, англійською, польською і іншими мовами. Стосовно збірки, збірка трьома мовами, до неї увійшли вибрані поетичні твори, видана 20-го року. Чи можемо говорити, що коли ми перекладаємо вірш на іншу мову, що це наче переродження, тому що зміст все рівно якось він губиться, доповнюється? Чи я не правий в цьому випадку, говорячи про таке? Можна сказати, що мистецтво перекладу – це все ж таки на якомусь етапі мистецтво компромісу, тому що повністю передати зміст і смисл образів автора не є можливо, досконало, тому що оригінальний текст – це все ж таки оригінальний текст, і існують культурні реалії, ідіоми, і різноманітні фразеологізми, і інші труднощі, які виникають у перекладі. Тому завдання перекладача – максимально передати ті смисли і образи. Особисто, як перекладаю я вважаю, що завдання перекладача передавати, перш за все, образи і ті смисли, в які вкладав у вірш автор. І дуже цікаво те, що багато людей думає, що, знаючи мову, вони можуть читати в оригіналі і вони зрозуміють усе. Насправді, я вважаю, що це не так, тому що потрібно мати дуже велику мотивацію, щоб зрозуміти не тільки текст і граматичні конструкції і слова, які є у реченнях у тому ж творі, а і набагато глибше той сенс, який вкладав у нього автор. Тому перекладач – це така особистість, яка на сьогоднішній день, мені здається, професія дуже актуальна і потрібна, особливо в літературі. Поки ви пригадуєте свій улюблений вірш, я буду вас просити, щоб ви його задекламували на тих мовах, якими він перекладений. Я хотів би почути вашу думку щодо перекладів української літератури на інші мови. Що можете сказати з цього приводу? Ну, щодо поезії, оскільки ми сьогодні говоримо про поезію, то тут є ще такий момент. У нас є поезія, найчастіше автори сучасні, вони вдаються або до верлібрових форм. Тобто це поезія, в якій немає силабу тонічної традиційної ритмічної організації, немає римування. Ось. І є традиційна, як ми кажемо, поезія, де присутня ритмічна організація силабо-тонічна або силабічна, і є відповідно римування. І, власне, складність, скажімо, перекласти
ту ж таки традиційну нашу віршовану літературу в тому, що перекладач він повинен зберегти ритмічну організацію. А як ти її, наприклад, збережеш в перекладі польською, якщо у польської є сталий наголос? І, тобто, ти не можеш дотриматися того ритму, чи, скажімо, теж римування. Чомусь автор заримував саме ці слова, тобто йому було важливо. Тобто, коли ти вже міняєш слова, які римуються, то десь ти вже міняєш десь якийсь сенс того рядка, який є. І тут, добре, Юля сказала, що потрібен компроміс. Тобто, якщо автора влаштовує, що перекладач десь трошечки повинен втрутитися в текст в силу того, що є певні вимоги мови, на яку він перекладається, то тоді добре. Ну, Свого можу згадати, як перекладали, то мордувалася збірка за лондонським часом, тобто перекладали by GMT, тому що ну, тобто, той цей час, тобто він. Тобто відповідність терміну GMT, але в мене ж художня збірка і лондонський час, тобто в мене не означало так той нульовий меридіан, в мене воно означало зовсім інше. І людина, яка перекладала, каже, так, але не зрозуміють. Я кажу, ну чому не зрозуміють? Є Лондон, є час, чого не можна це обіграти? Тобто якісь такі моменти, вони справді є важливі, щоб і збереглося сприйняття того читача, який буде читати, і щоб збереглося те, що я як автор хочу сказати. І тому, напевно, у нас чимало письменників, вони не лише пишуть свої твори, а вони і перекладають, десь кажуть, що письменники якісь моменти можуть відчути краще і глибше. Наскільки це правда, я не знаю, але будемо вважати, що так є. Давайте зараз зробимо такий невеличкий експеримент. Попросимо вас зачитати вірші українською, польською та англійською мовами. Це буде вірш «На долоні». Вірші «Верлібри» – це не римована поезія. Я тільки хотіла додати стосовно римованої поезії, що насправді вона обмежує як і автора, так і читача в якомусь розумінні цього слова. І перекладати римовані вірші, і передати ритміку того твору надзвичайно складніше, ніж «Верлібри». На долоні. На долоні тримаєш мій відчай. Стискаєш, час від часу бавишся, немов велет із казки про ліліпутів. Цікаво, як це, коли люди – іграшки. В незграбних руках, коли чуже життя – жарт, без перебільшень. Я наївна туристка тут. В твоїй країні знецінень, в байок, просторі фальшивих, де одна і та ж драма, і щодня антагоністи. Дивуюся. Щиро, як? Можна ось так просто, без совісті та емоцій? Я ж завжди думала, що у велетів велике серце. Люблю мріяти про те, коли стану справжньою, вдихну цілу планету, а ти відкриєш долоню і випустиш птахою у небо мій відчай. In the palm. You hold in your palm my despair squeezing, playing from time to time with it like a giant from the fairy tale about Lilliputians. I wonder how it feels when people are toys in clumsy hands, when someone else's life is a joke without exaggeration. I'm a naive tourist here. In your country of underrating and hypocritical space of fables, where is one and the same drama and antagonists every day. I wonder, sincerely, how it can be so easy without conscience and emotions. I'd always thought that giants have big hearts. I dream of time when I become real. I'll inhale the whole planet, and you will open your palm and let out like a bird into the sky my despair. На дłoні чимаш мою розпач, зачіскаш. Часами бавиш ще, ніби вільколюд з башні о ліліпутах. Як то є цікаве, кіди люди забавки, в незграбних реньках, кіди цудзе життя довчіп. Без присади.
Єстем наївним туристком ту, в твоїм краю обніжаних вартощів, башні обшаже фальшивих, где єден і тен сам драмат і цоденні антагоніщі. Дівімся. Ще же, як? Можна він так ватво, без сумєння і емоції, завше мишлявам, же вільколюди маєм вільке серце. Люб'єм важить о тим, кєде станемся правдіво. Бендем вдихала цілу планету, а ти отвожиш дуань і випущиш в небо, як птака, мою розпач. Чудово. Але правда ж звучить по-різному? Звучить зовсім по-різному, так. От є, і дуже добре, що ви читали, і так інтонаційно поєднували ті всі три мови, але здається, що це так, наче три різні твори. Чудово, чудово, дуже гарно декламуєте. І хотів би запитати, як взагалі перекладаються вірші з чужих мов на українську і навпаки? Власне, перекладацька справа нелегка. Вона потребує часу, думання. Часто чую думку, що є тексти, які не можна перекласти. Насправді, я дотримуюся такої думки, що все ж таки тексти можна перекласти, але на це потрібен час і багато думання. А якщо він є, то все вдасться. От бувають тексти, які потребують більше часу, тому що перш за все, перекладач має вивчити автора того, якого перекладає, якщо це інший автор, його світогляд, образи, які він намагався перекласти. В ідеалі це було б дуже добре поспілкуватися з автором. А в моєму випадку мені було набагато легше, тому що я розумію, що писала, про що писала, і перекладацька діяльність в цьому випадку не викликала якихось особливих труднощів. Звичайно, це були певні звичні перекладацькі проблеми. Проте перекладач, перш за все, це людина, яка повинна бути тінню автора і ніколи не брати на себе відповідальність писати щось більше, ніж написано в тексті. Проте кожне покоління потребує власних перекладачів, як мені здається, тому що цінності, вони змінюються, і перекладачі, вони все ж таки медіатори цих цінностей, і кожне покоління має мати свої переклади. Власне, стосовно самого процесу перекладу, для мене це, от на відміну від віршів, це має бути тиша, це має бути спокій, це має бути непоспішність і час на виконання того чи іншого перекладацького завдання. І перекладач завжди стоїть перед рішенням, який компроміс обрати, яке рішення перекладацьке обрати, як правильно подати. І не існує меж досконалості, досконалого перекладу не буває. Я дотримуюся тієї думки, що варто перечитувати переклади, перевидавати переклади, і тоді можна досягнути високого результату. Пані Олю, як ви думаєте, на кого розрахована така книжка? Хто читач? Хто має бути читачем такої книжки? Ну, читачем має бути найперше той, хто любить поезію, той, хто цікавиться поезією, тому що це гарне таке явище. Той, хто цікавиться новою українською поезією, тобто що ж з'являється. Тобто, власне, це є ці категорії читачів, для яких поетичне слово є небайдуже, або які хочуть більше, краще знати нашу поетичну літературу. Ну і також ця книга, мені здається, такий гарний приклад, як автор може себе запрезентувати трьома мовами. Можливо, згодом, тобто у нас Юля започаткує таку гарну, добру традицію, коли у нас книги, тому що справді двомовні, тримовні книги – це для нас рідкісне явище і, можливо, будуть з'являтися, зрештою, чому ні. І так десь і автору простіше, коли ти їдеш на якийсь фестиваль, ти вже, тобто ти їдеш з книжкою, яку ти можеш показати, бо читання з листочка – це прекрасно чи з телефона, але коли ти читаєш з книжки, це, ну, тобто це абсолютно. І знала, що хотіла додати, власне, до тези за Юлі про те, що кожне покоління потребує нових перекладачів. У нас, знаєте, був такий стереотип, що радянська, російська школа перекладу, от вона найкраща, що тепер так не перекладають. Знаєте, коли почали перекладати класичні твори українською мовою, такі з оригіналу, то з'ясувалося, що
трошечки той переклад, він відрізнявся від оригіналу, тому що тут десь перекладач міг діяти, власне, в тих рамках соціальної умовності, культурної умовності, яка була. І свідченням того можете почитати новий переклад «Острова скарбів» українською мовою. То справді будете задоволені. І якщо порівняти російський, той такий традиційний, так, на якому ми виросли, і український, той, що ми маємо зараз, вони будуть різні. І це стосується, і добре, що зараз оце переклади, вони оновлюються. У нас є чимало перекладів античної літератури саме українською мовою і не з російської мови, тобто повторно. І воно насправді живе, і, можливо, там через 20-30 років буде інше покоління, яке десь трошечки інакше буде це бачити і перекладати. Юлія, давайте ми все ж таки трошки про книжку поговоримо. Чия це ідея? Як виникла така ідея? Ця ідея виникла, це моя ідея, виникла у мене і, зрештою, через, як я вже казала, через відвідування фестивалів. Тобто це мала бути спочатку книга українською, але оскільки виникала постійна потреба з року в рік презентувати свої твори, і дійсно це було читання з листочків, як сказала пані Оля, і в якийсь момент уже на 30-му ювілейному з'їзді минулого року я зрозуміла, що це все ж таки має бути книга. І спочатку це мала бути книга білінгва, але потім знадобився ще англійський переклад, і тому так склалося, що це три мови. От, загалом, мої вірші наразі готується збірка у Малайзії, в Куала-Лумпур, теж англійською мовою, моїх перекладів, теж завдяки все ж таки перекладам і вибору перекладача Суеда Мухаммеда Захіра, письменника і видавця, зрештою, завдяки якому вийшла і антологія у Куала-Лумпур малайзійською мовою, вірші перекладені з англійської мови. Тому мені здається, що такі збірки, вони потрібні, мені здається, кожному автору для презентації своїх творів за кордоном в інших країнах. Я подумала, що для кого може цікаво бути, для дослідників, хто особливо досліджує психологію творчості, чи ту ж психологію перекладу, власне, порівняти особливо те, що перекладає автор, так? Тобто, як він бачить українською, як він бачить іншими мовами, це теж буде дуже цікаво порівняти, як відрізняється, тому що ми з вами навіть, ну, на слух кажемо, що це відрізняється, але чи відрізняється, чи є якісь змістові акценти зміщені. Це теж буде, ну, дуже цікаво, власне, для досліджень і для самого перекладознавства. Ще хотіла додати, у контексті української літератури, насправді, мені здається, перекладач має бути залюблений у те, що він робить. Звісно, моя книга – це переклад власної поезії, але коли ми говоримо про переклад поезії іншого автора і іншої літератури, іншої культури, перекладач повинен досить глибоко нею цікавитись для того, щоб взятися за переклад. До прикладу, відома перекладачка, журналістка Віра Річ у Лондоні перекладала, була залюблена в українську поезію, зрештою переклала завдяки ній, маємо двомовну збірку Кобзаря Тараса Шевченка вибраних творів. І загалом мені здається, що перекладач має любити автора, любити культуру, яку він намагається передати засобами іншої мови. І тоді в контексті цьому переклад, мені здається, мав би бути вдалим. Кажуть, що так кажуть, от що незабаром фах перекладача може взагалі пропасти, зникнути, так, тому що є дуже багато комп'ютерних перекладів, які з кожним разом вдосконалюються. От скажіть, будь ласка, чи може таке статися, от ваша думка з цього приводу? Ніколи в світі цього не станеться, тому що є нюанси. Є та внутрішня форма слова, яку машина не відчитає. І є, скажімо, такі умовлені нюанси, які і професійний перекладач живий, так, не комп'ютер, не завжди може відчитати, і десь йому треба консультації радитися. Тому це все, ну, так, ми можемо поговорити, що є машинний переклад, якщо нема жодного перекладу ніякого, а ти хочеш мати, бодай, якесь уявлення про щось, то тоді можливо. Але
машинний переклад ніколи не буде таким, читаючи який ти будеш отримувати естетичне задоволення. Ну, я переконана. Ну, власне, задавав це запитання, так сам посміхаючись, тому що розумів відповідь вашу на це. Так, я погоджуюся. Звичайно, машинний переклад – це добре, коли потрібно зрозуміти якісь ази, що малося на увазі. Дуже добре такий переклад. Якщо немає ніякого перекладу, тоді такий переклад буде дуже добрий. В навчанні він може допомогти, хоча я завжди, коли викладаю, кажу і рекомендую користуватися кембриджськими словниками, тому що все ж таки Google-перекладач – це трішки не те. От. І мені здається, що все ж таки багато людей вважає, що от текст можна закинути в Google-перекладач і ну, загалом там виглядає англійською чи польською, здається, це ж якось нормально. І насправді це може бути зовсім інше передане значення. Особливо не потрібно гратися, коли це є якийсь офіційний документ чи якісь подібні речі, тому що виникнути можуть через це багато проблем. Варто звертатися до професійних перекладачів. Підсумовуючи розмову, бо вже наших півгодини підійшли до свого завершення, що хочеться сказати? Можливо, над чимось працюєте зараз? Прошу. Ну, я не працюю над перекладами. Я належу до тих, хто читає їх, так, вже в готовому книжковому варіанті. Пишеться, пишуться не вірші, пишеться проза, але пишуться дослідження про поезію. Ну, ви хочете мати таку книжку свою в такому виконанні? З верлібрами, ніби я їх не пишу. Я маю на увазі своїми творами, але на різних мовах. Так, але я не думаю, що я володію мовами чи польською. Так, польську, Юлія допоможе. Юлія, ви готові допомогти Олі мати таку книжку? Англійською, так. Зрештою, можете зразу собі тут і домовитися. Так, при свідках. При свідках, так. Що скажете ви, над чим працюєте і чи будете продовжувати робити такі книжки? Такі, я продовжую писати поезію. Стосовно перекладів, я працюю, це не тільки поезія, це можуть бути і ресторанні меню, і різноманітні особисті листування, і в контексті, в іншому контексті якісь речі. Але перекладати я люблю поезію і планую перекласти вірші когось із угорських відомих письменників сучасних або ж білоруських. Не буду поки що називати імена, але ну, до речі, це Юля цікаво. Кілька моїх віршів перекладала. Так, я перекладала, але там. Але мені здається, що переклад повинен мати час на обдумання. От, і я завжди за те, щоб не відбувалося якогось такого спонтанного і дуже швидкого перекладу термінового, тому що перекладач завжди втрачає через це. Я вам дуже дякую. У нас сьогодні, надзвичайно, багато посмішок у цій студії, незважаючи на погоду за вікном. Я бажаю вам плідної осені, багато нових творів, багато нових подій у вашому житті, які ми завжди будемо розповідати нашим телеглядачам, які були найближчим часом разом з нами. Нам залишається подякувати вам за участь у нашій програмі, а нашим глядачам подякувати за те, що вони були з нами і залишаються далі з Галичиною. До побачення!